настанням теплих сонячних днів Рівне розквітає. І у його жителів та гостей є нагода помилуватись витонченою красою, яку дарує матінка природа. Зараз на клумбах квітують тюльпани. І навіть рясний весняний дощ не може змити враження від тендітних різнокольорових квітів. Це вони вже другий чи третій рік, мабуть, тут. Тюльпани, вони тут прижилися вже. І я думаю, що їм тут, ну як, комфортно, чи як сказати. Тюльпани мені дуже подобаються. Потім, значить, садять чи чорнобривці, чи що, я не знаю. Ну теж гарно. І тим більше, в общем, я кажу, що я з Харкова приїхав вже давно. То за цей, я не знаю, за цей період дуже місто розрослося, гарне. Помилувати тюльпанами можна здебільшого в центрі міста. За квітами доглядають у будь-яку погоду, навіть у дощову. Весна – це в нашому місті, принаймні, справді тюльпани. Приємно, що в Рівному з'явилося багато сортових тюльпанів. Вони у вигляді рушничків, візерунків. Це теж обличчя Рівного, нове, як квіткове обличчя, гарно. Якщо їх будуть більше саджати, Рівне може стати майбутньою Голландією. Хочу, щоб Рівне асоціювалося з успіхом, з красотою, з усім найкращим, що є у світі. Щоб навесні тюльпани милували око, їх цибулинки висаджують на клумби ще восени з середини вересня до середини жовтня. Заздалегідь продумують і схему майбутнього квітника. Тюльпани ми стараємося по можливості купити за кордону голландські або польські тюльпани. В них сорти більш яскраві, більша палітра кольорів і віддаємо перевагу звичайним дарвінам або тріумфовим тюльпанам. Підбираємо, щоб цвіли водночас за висотою, щоб гарні композиції з них можна було компонувати. Ці весняні квіти, як і всі цибулині, стверджують фахівці, невибагливі у догляді. Їх можна вирощувати у відкритому ґрунті, теплиці та навіть у себе вдома. Тюльпани квітуть недовго, тому поспішайте насолодитись весняною квітковою казкою.